Вітаю! В ефірі програма «Ринок праці». Підприємства Запорізького регіону для забезпечення якісної роботи постійно потребують кваліфікованих кадрів. І дуже важливо, щоб вакантні посади заповнювалися оперативно, а нові працівники відповідали всім вимогам роботодавця. Вже понад 3 роки фахівці Запорізької обласної служби зайнятості надають послуги з підбору персоналу по типу рекрутингу. Зауважимо, що Державна служба зайнятості з обласними центрами зайнятості та районними філіями по суті є найпотужнішим рекрутинговим агентством в Україні з найбільшою базою даних резюме кандидатів за різними професіями і сферами діяльності. Використовуючи сучасні технології, способи підбору персоналу, власну базу резюме та інші канали пошуку, фахівці служби мають можливість оперативно запропонувати перевірених кандидатів, здійснити їх оцінку і відбір відповідно до вимог роботодавця. Кваліфікація спеціалістів служби зайнятості постійно підтримується професійним навчанням. Якщо працедавець хоче перевірити кандидата-фіналіста в роботі, у взаємодії з колегами і клієнтами служба зайнятості може організувати етап адаптації як стажування на робочому місці. Такий варіант дозволить працівнику не втратити свій статус і виплати по безробіттю, а роботодавцю придивитись до кандидата без укладання трудового договору. У разі ж непроходження рекомендованим кандидатам випробувального терміну службою зайнятості гарантовані заміни іншим претендентам. Загальна для всієї України база даних, постійний моніторинг ринку праці дозволяють фахівцям служби вийти на тих кандидатів, які потрібні працедавцю. У випадку, коли роботодавець має можливість вирішення питання підвезення працівників чи забезпечення їх житлом, то служба зайнятості може підібрати персонал відповідної кваліфікації у суміжних районах чи областях. Рекрутер у службі зайнятості здійснює підбір працівників, аналізуючи професійно-кваліфікаційний склад безробітних, використовує інтернет-сайти пошуку роботи, звіти 4ПН щодо професійного складу працівників, які вивільнятимуться. Тільки з початку року рекрутерами служби зайнятості було залучено до співпраці понад 3 тисячі роботодавців, які надали понад 4 тисячі вакансій. Укомплектовані понад 80% з усіх опрацьованих вакансій. Розглянуто майже 8 тисяч резюме та проведено 6,5 тисяч співбесід з шукачами роботи. Шановні роботодавці, шукачі роботи, звертайтеся зі своїми питаннями, надсилайте резюме або запити на підбір персоналу. Наші фахівці готові допомогти вам. Станом на 30 липня 2021 року чисельність безробітних громадян по області становила майже 13 тисяч осіб. З них більше 10 тисяч осіб отримують допомогу по безробіттю. Кількість актуальних вакансій станом на 30 липня 2021 року – 1817 одиниць. У місті Запоріжжя – 1181 одиниця. Таким чином, на одне вільне робоче місце претендувало 7 безробітних осіб. У місті Запоріжжя – 2 безробітні особи. З початку липня 2021 року щоденно отримували статус безробітного в середньому 99 громадян. За сприяння служби зайнятості щоденно працевлаштовано 57 безробітних осіб, які перебували на обліку. Номер телефону контакт-центру Запорізького обласного центру зайнятості – 0800 336 728.